Пасхальна історія має багато позитивних моментів. В пасхальній історії яскраві моменти перемоги, життя над смертю. Коли Ісус Христос воскрес. І можна вас привітати? Ісус Христос воскрес! Алілуя! Ну, для вас Він воскрес не через місяць, тому... Але, на жаль, історія Ісуса Христа, Його воскресіння, Його страждань, це також історія сумна. Сумна для тих людей, які були поруч з Христом. Поруч з Ісусом були різні люди, і Його учні по-різному реагували на те, що відбувалося. Сьогодні я хочу говорити про одного із учнів Ісуса, якого звали Юда. Це людина, яка була поруч з Христом, який 3 роки, як і всі інші учні, ходив поряд з Ісусом. Він так само навчався, був на тих самих молитвах, був свідком чудес, був свідком яскравих подій, але, на жаль, його історія закінчилась трагічно. Матвій описує це так в своєму повіданні, 27 розділ Матвія, каже так. Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув 30 срібняків первосвященикам і старшим. Та й сказав, я згрішив, невинну кров видавши. Вони ж відказали, а нам що з того? Дивись собі сам. І кинувши в храм срібняки, відійшов, а потім пішов та й повісився. Як могло так статись, що історія людини, яка ходила з Христом, не просто відвідував церкву спасіння, він ходив з Ісусом. Ми іноді бувають такі гучні історії, коли в новинах кажуть, о, там ходив в церкву і покінчив життя самогубством. В Ісуса був такий член церкви. Такий член церкви. Такий учень був. Пішов і повісився. Як так виходить, що людина, яка десь сидить поруч з нами, сиділа, ходила на одне й те ж саме зібрання, навіть, можливо, десь служила в чомусь, в якийсь момент закінчує життя так трагічно. Апостол пише послання до євреїв і говорить ось які слова. Я хочу, щоб ви дуже уважно цей текст зараз просто проаналізували і запам'ятали. Я не знаю, чи там хтось включає презентацію. Якщо включають, то буде класно. Якщо ні, відкрийте свої Біблії і ми прочитаємо разом. Послання до євреїв, 3 розділ, 12 вірш. Послання до євреїв, 3 розділ, 12 вірш. Стережіться, брати і сестри, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоби запеклим не став котрий із вас через підступ гріха. Щоб запеклим не став котрий із вас через підступ гріха. Серце, ожорсточене грехом, стає запеклим і глухим до Божого голосу. І Юда Іскаріот – це саме приклад ось такої людини, в чиєму серці гріх так його опанував, що його серце стало черствим і жорстоким, нездатне чути Божий голос. Я хочу, щоб ми зараз прослідкували ось цей шлях падіння Юди. Ми візьмемо з нього деякі уроки, але перше, що відбулося з ним. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, є дуже цікава історія, коли на одній із вечер жінка прийшла і намастила Ісусові ноги дорогоцінним миром. І ви знаєте, там був один чоловік, який почав рахувати, скільки ж це коштує і скільки за ці гроші можна було б купити для бідних людей різного всякого добра. І цим чоловіком, який математик був потужний, от, це був Юда. І про нього написано так, а він це сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій
Він мав скриньку на гроші і крав те, що туди вкидали. В команді Ісуса, до речі, були схожі скриньки, як у вас. І відповідальним за це служіння в його команді був Юда. І він носив цю скриньку з собою. Можна взяти скриньку? Це можна, так? Да? Мене... Ні, нормально, я справлюсь, дякую. Ось він носить скриньку. Я думаю, вона десь схожа була. Да? Я з чим взяв тут? Жертва подяки. І Юда носить. І він відчуває навантаження і думає, ну як же ж так носити? І, ну ж, треба якийсь процент взяти за це. Інші учні ходять налегке, а мені доводиться носити цю скриню. Він знайшов собі якесь виправдання, чому він мав право взяти звідти гроші. Він сам собі знайшов виправдання, чому це нормально. І коли він ось так ходив, то Іван каже, він був злодій і крав звідти. Він звідти крав. А Ісус мовчав. Перше, що відбувається, ми іноді думаємо, ну якщо я, Господи, щось не правий, то хай грим на мене грім. Буває, люди так кажуть. Але послухайте, Ісус мовчав. Ісус знав, що Юда бере, а і мовчав. І знаєте, що Юда подумав? Ну раз Ісус мовчить, він дивиться на Ісуса в очі, а Ісус такий, привіт. Норм? Норм? Ти про що? Норм. Розумієте? Якось він собі зрозумів, що це можна, що це нічого страшного. І коли він так жив, то дивіться, що сталося. Псалом каже, 50-й, оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Люди падають через гріх не за один раз. Не ось так. Вони падають поступово, починаючи з легких якихось грішків. І так дивляться, помазання є ще? Нормально. Бог навіть на молитві відповідає. Грім не гримнув, блискавка не вдарила. Пророки не прийшли, не сказали, так говорить Господь, грішнику кайся. Ну раз такого не відбулося, значить Богу там нормально. І це приспало Юду, його сумління почало підгорати. І в якийсь момент він подумав, це нормально. І через ось присутність цього гріха його серце стало жорстокішим. Є багато різних історій, падінь людей, і я завжди собі задаю питання, як падають великі служителі. Я, до речі, слухав проповідь вашого пастора, старшого єпископа Пилипа Михайловича, на тему, як падають великі служителі. Він недавно про це говорив. І ми завжди дивуємося, ну як проповідник так міг зробити? А тому що Бог вже все сказав в Біблії. І він не буде особисто для тебе писати ще одну Біблію, щоб сказати, що гріх – це гріх. Не буде. Він вже сказав, що гріх – це гріх. Він вже написав це. Юда знав, що це гріх, але все одно робив. Наступне, що відбулося, дивіться, що відбулося в посланні до Єфесян, 4 розділ, 25 вірш каже так. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та нагрішіть, і сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще хай працює та чинить своїми руками. Добро, щоби мати, подати нужденному. Дивіться, що тут каже Павло. Він каже, не давайте місця дияволу. Якими речами? Гнівом. Не давайте місця дияволу.
непрощенням не давайте місце дияволу. А ще, а не крадіть. А Юда крав. І це були відкриті двері в його життя. Це були відкриті двері в його життя. Гріх, який він весь час робив, крадіжка, дали місце дияволу. І дивіться, що написано в Йоанна 13 розділ. Під час вечері за столом з Ісусом, як диявол уже був вкинув у серце синові Юдиному Іскаріотському, синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його. Тобто, постійний гріх призводить до того, що у нього з'являється думка, уже системне, його гріх перетворюється на систему. Те, що вчора було, ну, скажімо так, невинною такою шалостю, назвемо це так, да? Або, ну, подумаєш там, 20 гривень. Це переходить в систему, і він вже має план. В його серце поселяється думка, з якою він живе і ходить, і ця думка від диявола. І вона там з'явилася тому, що він не розібрався з гріхом відразу. Якби він відразу розібрався з гріхом, ця думка би не прийшла. Але якщо ти в малому вважаєш, що норм, приходить момент, коли ти в великому будеш вважати, що це норм. Якщо для тебе трішечки це не страшно, потім багато буде теж не страшно. На початку він просто підкрадає зі скриньки, а потім його грошолюбство призводить до того, що він готовий Христа продати. Він виношує план. Ожорсточене серце гріхом стає глухим до докорів сумління. Є ще одна історія і персонаж з Біблії, якщо ви хочете почитати це в книзі «Дії апостолів», там є такі два персонажа, Ананія і Сапфіра, чоловік і жінка, які написано, їм апостол Петро каже, як ви дозволили дияволу, сатані вкласти вам думку збрехати Духу Святому? Є момент, коли ти дозволяєш сатані вкладати тобі певні думки. Чому? Бо ти на самому початку не розібрався з тим, що добро, а що зло. Що гріх, що не гріх. І тому ти продовжуєш жити, в якийсь момент диявол підсовує тобі ще якусь брехню, і ти кажеш, ну нічого страшного, якщо це нічого страшного, і це нічого страшного, і це нічого страшного. І все закінчується тим, що під час цієї таємної вечері, коли Ісус і учні сидять за столом, і ось Ісус розповідає про свої страждання, і Він каже, один з вас видасть мене. І Іван, який сидів поруч біля Ісуса, нахилився до нього і каже, Господи, а хто це? Оцей один, це хто? І написано ось що. Ісус же відказує, це той, кому вмочивши, подам я куска, і вмочив куска, і подав синові Симона, Юді Іскаріотському. За тим же куском тоді в нього війшов сатана. Друзі, уявіть собі, в нас є певні стереотипи. В нас є такі речі, знаєте, в які ми, ну, якщо це в домі молитви, то тут тільки ангели. Да? Якщо ти охрещений, все буде клас. Ти в правильну церкву ходиш. Але послухайте, диявол не боїться хрестиків, святої води, червоних ниточок, часнику. Він не боїться. Більше того, він не боїться бути в зібранні віруючих людей. Він не боявся бути на таємній вечері. Послухайте, їх там було не 12 учнів і Христос, їх там було 14. На вечері був ще один таємний гість. Написано, за тим же куском увійшов в Юду, сатана увійшов. Це прямим текстом сказано. Як так, Господи? Прямо з рук Ісуса. Ісус дає йому, от ми тільки що приймали причастя. Так само Ісус дає. Правда, він це не причастя, а просто їли за столом. Вони ще, це було до моменту причастя. Вони просто їли. Ісус дає йому шматок хліба, напевно. І коли він передає йому кусок хліба, а Юда бере,
З рук Ісуса. Не з рук сатани якогось, не з рук колдуна, не шамана, не екстрасенса. З рук Ісуса. Бере кусок хліба. І з тим куском в нього війшов сатана. Чому? Тому що питання не в тому, хто тобі дає, а кого ти приймаєш. Що ти приймаєш? Ким ти є? Розумієте? Юда не приймав Христа. Він прийняв думки диявола. Його серце більш було відкрито, щоб чути диявола, ніж щоб чути Христа. Ісус сидить і каже, один з вас видасть мене, але горе тому, хто це зробить. Краще було б йому не родитися. Юда глухий. Він не чує. Не чує. Але ясно чує голос сатани. Піди і продай його. Давай. Пошвидше. Серце ожорсточене гріхом, відступає від Бога. І, на жаль, Юду не спасло те, що він був в присутності Ісуса. Його не спасло те, що він сидів за одним столом з Ісусом. Тебе не спасе те, що ти будеш належати до церкви спасіння і сидітимеш на ось цих прекрасних лавках. Тебе це не спасе, якщо твоє серце ожорсточене гріхом. Якщо в твоєму серці, в твоєму житті є постійний гріх, який ти не виганяєш свого життя, якому ти дозволяєш жити в твоєму житті. І пам'ятай, шпарина, через яку ти лазиш у ворожий табір, щоб задовільнити свої пожадливості, стає лазом для ворога в твоє життя, в твою територію. Послухай ще раз. Та сама шпарина, через яку ти лазиш на ворожу територію, щоб забавлятися гріхом, стає каналом зворотнього зв'язку в твоє життя. І диявол має доступ через гріх до твого життя. Як не стати Юдою? Як не закінчити трагічно? Буквально вчора мені один друг скидає інстаграм одної знайомої. Вона співачка християнська в минулому. Вона задає в себе на інстаграмі питання. Люди, чому ви взагалі вірите в Бога? Їй починають писати, ну тому що пережили. Вона каже, це все суб'єктивно. А я вже сумніваюсь. І я сижу і читаю це все там, знаєте, ціла така ця карусель. І думаю, дитино, є в твоєму серці гріх, з яким ти роками не розбиралася, який ожорсточив твоє серце. І ти ясно чуєш голос сатани, але глуха до голосу Духа Святого. Глуха. Перше, з чого все починається, ми повинні зробити ось що. Як би у вашого пастора, єпископа Миколи, є таке наставництво рівня нуль. Знаєте, хто проходив? Не показуйте відео, щоб пастор Микола не бачив. То, так, всім прочитати наставництво нуль. Так ось, можна було б говорити про те, як подолати гріх, але знаєте що? Людина, яка не народжена від Бога, не здатна подолати гріх. Можливо, це для вечірнього такого третього потоку вже too much, але давайте ми розберемося з цим. Зробімо крок назад. Ти не можеш сам по собі бути безгрішним. Ми всі вспадкували гріховну природу від Адама, прабатьків і так далі. І самі по собі ми не здатні долати гріх. Тому Бог каже, вам потрібно народитися згори. Вам потрібно мати нову природу, здатну долати гріх. І про це апостол Іван пише в своєму першому посланні. Якщо вас цікавить тема народження згори, от перше послання Івана – повністю перечитайте його, дослідіть. Там є як мінімум 6 признаків народженої згори людини. Як мінімум. Так ось що він каже, третій розділ першого послання Івана, 9 вірш, каже так. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння його, або Божий початок в ньому. І не може грішити, бо він від Бога народжений.
людина, яка не народилася від Господа, не здатна долати гріх. Всі її зусилля марні, в ній немає внутрішньої сили. Вона може силою волі докладати якихось зусиль, але рано чи пізно ці зусилля призведуть до нічого. Ти все одно опинишся в гріху, якщо не в одному, то іншому. Для того, щоб бути переможцем і долати гріх, тобі потрібно від Господа народитися. А це духовний процес, який описується в посланні до Єфесян. Дивіться, є ось який процес духовного народження. Павло каже, в ньому, в Ісусі Христі, ви, як почули, були слово істини, Євангелію спасіння свого, і в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Я це переведу на просту українську мову. Коли ти почув Євангелію, що Ісус Христос – це Спаситель, і Він заплатив за гріхи, і ти повірив, прийняв це, прийняв вірою, що Він помер за тебе. В цей момент, коли ти приймаєш Його вірою, Бог посилає Духа Святого в твоє серце. І Дух Божий в тобі, живучи, дає тобі ось цю силу бути витривалим і протистояти гріховній природі. Протистояти своїй тілесній природі, яка має в собі гріх. Людина, якої в житті цього не відбулося, яка не прийняла Ісуса як Спасителя, така людина не здатна побрати гріх. І Юда саме був такою людиною. Тому що про нього написано, що він не вірив в Христа. Ісус для нього був наставник, вчитель. Пам'ятаєте, він каже «Раві». Ну він не називає ніколи Ісуса Господом. Юда ніколи не називав Ісуса Господом. Для Юди він завжди був «Раві», наставник. Є люди, які ходять до церкви, і їм Ісус – це наставник, він вчитель, він їм приклад. Вони кажуть, він такий пророк, молодець, такі хороші речі говорив. Послухай, цього недостатньо, щоб ти народився від Господа. Щоб Дух Святий поселився в твоє серце, тобі потрібно визнати Ісуса Спасителем, Господом. Так говорить Біблія. Юда не вірив, що Ісус – це Господь. Це нульова точка. Це ось той пункт, з якого все починається. Прийняття Ісуса як Спасителя. Якщо в твоєму житті цього не відбудеться, ти ніколи не здолаєш гріх. Самотужки ще ніхто гріх не здолав. Але щоб це відбулося, є один момент, який має відбутися. Людям важко повірити в доброго Бога, який прощає гріхи. Їм завжди здається, що треба чимось заробити. Ну не може все так просто бути. А як же ж мої зусилля? А як же ж я постараюсь? А я не такий то поганий. Для того, щоб повірити, тому що, ще раз, почути, давайте ми це все скажемо, почути, повірити, прийняти Святого Духа. Ось що таке народитися згори. Повірити, ну, точніше, почути, повірити і прийняти Святого Духа. Але для того, щоб повірити, коли ти почув, потрібно покаятись. Має відбутися самозречення. Покаяння, друзі, це не просто, іноді люди думають, що покаяння – це розказати Богу якісь свої гріхи, або в такому форматі, Боже, ну, вибач, що не так. Це не покаяння. Можливо, хтось бачив, в Інстаграмі десь гуляло відео, як на одному зі служінь, видно, це під час війни людям роздавали гуманітарку, вони прийшли в церкву, всі дружно покаялися, і виходить на сцену один чоловік, а йому дають мікрофон і кажуть, чоловіч, ну скажіть, що ви хочете, чоловіче? Він каже, а він чуть-чуть на підпитку був, і він розказує, він каже, я от чесно признаюсь, крав, ну все в сім'ю, от щоб ви знали, от крав, але все раді сім'ї. Це не покаяння, друзі. Сказати Богу, Боже, я поганий, це не покаяння. Послухайте, що таке покаяння. Покаяння – це повна капітуляція перед Божою правдою, суверенністю, істиною.
Це коли ти кажеш: Господи, не я визначаю, що добро, а що зло, а ти визначаєш, що добро, а що зло. Не я визначаю, що чорне, що біле, ти визначаєш. Не я собі кажу, як я спасусь. Є люди, які кажуть: а я непогана людина. Ти не можеш прийти до Бога на своїх умовах і казати йому: ну, знаєш, Бог, я от по зрівняну з тими конченими... які тут грабують нашу землю вже третій рік. Я нормальна людина. Ти не можеш прийти до нього на своїх умовах. Він абсолютно святий, абсолютно праведний, і в нього є мірило одне, за яким всі мають прийти до нього. І він каже: покайтесь і віруйте в Євангелію. Це наказ Ісуса Христа. Покайтесь. Тобто, відверніться від своїх стандартів, перестаньте до Бога приходити зі своєю, скажімо так, валютою, платити Богу за спасіння своїм. Боже, я в церкву прийшов. Дякую. Десятину даю. Молодець. Але це тебе не спасе. Я в четвертому поколінні віруючий. Молодець. Це не спасає. За мене бабушка молилась, я Отче наш знаю. Круто, але це тебе не спасає. Це тебе не спасає. Покаяння – це зректися всього і прийти як банкрот до Бога і сказати: Господи, я сам нічого не знаю, я нічого не розумію і надіюся тільки на Твоє милосердя і все те, що Ти зробив заради мене. Оце покаяння. Покаяння – це визнання Його влади над своїм життям, а не просто розказування Богу, скільки ти всього наробив. Він і так знає, скільки ти наробив всього. Він знає твої гріхи. Для того, щоб в твоєму серці була віра, спочатку ти маєш зректися всього, що ти вірив до цього. І сказати: Господь, я хочу прийняти твою істину як єдину. Як єдиний шлях. Як єдиний спосіб спастись. Ось це покаяння приводить до такої віри. Послухайте, покаяння приводить до віри, яка спасає. Без покаяння немає віри. Юда не розкаяний. Юда ходить, краде і не кається. В нього якась своя правда. Для всіх одна правда, а в нього своя правда. Правда, в якій можна трошки вкрасти. Правда, в якій можна ще щось трошки зробити. В якій не гріх. Розумієте? Ви вже можете в інших сферах так само уявити собі, що це може бути. Те, що нам не дозволяє покаятися, це наша гординя. Вибачте, наша смердюча гординя. О, ми ж знаємо, як краще. А що це ви мені буде розказувати? Що цей проповідник мені розказує? Наша гординя не дозволяє нам визнати Божу істину за єдину. Ми хочемо залишати собі оту шпаринку, через яку лазити весь час туди, в той світ. І ми шукаємо зручну релігію, яка не зачиняє всі двері, а залишає нам шпарочку, через яку ми можемо гуляти туди-сюди. А Ісус каже: хто хоче йти за мною, нехай зречеться. Не то, що світу, самого себе хай зречеться. Це дозволяє Духу Святому поселитися в наші серця. І ось з цієї точки починається те, що ми скажемо, духовна війна. Коли, переживаючи спокуси, я можу їх долати. Коли, зустрічаючись спокусами, я можу їм протистояти не просто своїми силами. Дух Божий, який в мені, дає мені благодаті протистояти гріху. Але є приклад Анані і Сапфіри, які були народжені згори. Вони не були просто захожани тої церкви. Вони були народжені згори. Але все одно почули. Чому? А серце ожорсточилось гріхом. Є часто питання таке, знаєте, а можна втратити спасіння, чи не можна втратити спасіння? Я не знаю, тут, як вас вчать в церкві, я скажу те, що я вірю. А вже ж, тільки це не так просто, це не те, що ти втрачаєш, знаєте, типу, йшов, от з дому вийшов, прийшов в церкву, загубив. І вертаєшся, на якому повороті я його загубив, тут це спасіння. Спасіння неможливо втратити. Для тих, хто над ним
пильнує. Якщо ти щось несеш і уважно слідкуєш за цим, ти не загубиш цього. Це не якась іноді, знаєте, є люди, які вірять так, знаєте, там розсердився, накричав на когось, все, ти вже в пекло підеш. Я так не вірю. Але послухайте, в що я вірю. Апостол Павло каже до Тимофія ось які слова. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за тим пророцтвом, щоб про тебе було давніше, щоби ними провадив ти добру війну, маючи віру і добре сумління, якого дехто відкинулися і розбилися у вірі. Ти можеш втратити спасіння через те, що ти втратив віру. Ти розбився в вірі. Чому? Чому розбився в вірі? Тому що зрікся доброго сумління. Ти був народжений згори, так. Тобі Бог дарував дар благодаті вічного життя, так. Але якщо твоє серце буде ожорсточене гріхом, воно прийде до невірства, і коли ти розбиваєшся в вірі, ти розбиваєшся в спасінні. Розумієте? Тому так небезпечно гратися з гріхом. Іноді люди думають так, ну Ісус помер за наші гріхи, да? Помер же ж за все заплатив Ісус. Як там? Гіперблагодать. Да, Ісус за все помер. Але Його відносини з тобою будуються на твоїй добрій волі. І якщо ти обираєш гріховне життя, Він говорить до тебе, але якщо ти, як Юда, ходиш і підкрадаєш, чи підблужуєш, чи підпиваєш, я не знаю, що там ще, підбрехуєш, і виправдовуєш цей гріх собі, не борешся з ним, а кажеш, це окей, ну, зараз всі так. Гріх системний ожорсточить твоє серце. Про це каже апостол до євреїв. Пам'ятаєте, на самому початку ми читали. Гріх ожорсточує серце. І серце, яке жорстоке, воно стає глухе до Божого голосу. І коли Божий голос каже тобі, визнай цей гріх, покайся, твоє жорстоке серце, черстве від гріха, не здатне чути Божий голос. Воно натомість починає чути голос диявола, як серце Ананії і Сапфіри, які, ожорсточившись, обманувшись гріхом, подумали, ну нічого страшного, що ми там чуть-чуть прибрешемо, ну подумаєш там, нічого такого. Я не знаю, де їхні душі. Але коли вони збрехали, то впали мертві прямо до ніг апостолів. І це не Старий Завіт. Це не десь там, в скинії Аарона, Мойсея. Це в Новому Завіті, в Ісусі Христі, в Церкві Ісуса Христа. Дяка Богу, сьогодні ми не бачимо замертво впавших людей, які брешуть. Але, напевно, ми б здригнулися, якби подумали, а що якби це сталося сьогодні з кимось із нас? Якщо ми дозволяємо гріху перебувати постійно в нашому житті, він ожорсточує і робить наше серце черствим саме до голосу Духа Святого. Добре сумління, про яке каже Павло, він каже, маючи добре сумління. Що таке добре сумління, друзі? Добре сумління – це сумління, яке відповідає Божим стандартам. Біблія показує нам декілька різних варіантів сумління. Є сумління добре, є сумління немічне, є сумління спалене. Це такий приклад, я сидів, думав, як пояснити спалене сумління? Хлопці мене зрозуміють. От в автомобілі є така система, називається щеплення. От коли воно спалене, ти туди... а воно не їде. Спалене сумління – це коли між Божими стандартами і твоїм життям немає щеплення. Розумієте? Зв'язку нема. Боже слово каже, треба діяти ось так, але ось
це слово в твоєму реальному житті не працює. Ти так не живеш. Чому? Спалено. Чим? Знов до автомобілістів посилання. Є такий спосіб їзди, коли ти спалюєш. Хлопці, знаєте, що таке спалити щеплення, так? Макс, спасибі. Розкажеш їм всім тут, добре? Такий стиль їзди. Знаєте, який стиль їзди? Завжди на максималці. От просто палити гуму. От так от. Щеплення ще не відпустив, а газ в пол. Є люди, які так живуть. На максимумі. Вони кажуть, треба з життя взяти все. Пали резину. Палять. І в цей момент згорає сумління. Підгорає, підгорає, підгорає. І потім ти розмовляєш з людиною, кажеш, ти розумієш, що це гріх він? Кайся! Все сложно. Підгоріло, нема щеплення. Спалене сумління. Тому всі, хто водне хрещення приймали, що, ви щось обіцяєте взагалі? Я не знаю, як у вас тут порядки. Да, обіцяєте? Що обіцяли? Я бачив, Давид, ти когось хрестив, розповідає. Чистій і добрій совісті, в доброму сумлінні жити. Добре сумління – це оце щеплення між Божим і твоїм життям. Добре щеплення, щоб те, що Бог хоче в твоєму житті, було реальністю. Коли Господь каже, це гріх, то все моє життя підпорядковується Божому Слову. Коли Бог каже, це добро, то моє життя підпорядковується цьому. Ось що таке добре сумління. І якщо ти Богу пообіцяв це добре сумління, то якось його треба будувати, це сумління. Налагодити так, щоб між Божим Словом, між його стандартами і твоїм життям була відповідність. Це щеплення. Розумієте? Оце добре сумління. Воно має підпорядковуватися Божим стандартам. На жаль, іноді в людей є стандарти людські. Де, знаєте, якщо почитати різних мислителів про таку річ, як сумління. Вони кажуть, це глас Божий. Божий голос внутрі нас. Послухайте, не завжди. Як механізм, він даний від Господа. Але, дивіться, ще раз, щеплення. А ось тут, на місці сумління, можуть бути ментальні якісь твердині. Розумієте? Наприклад, в українському народі є така поговірка, я не знаю, чи ви чули, але я часом чув, Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. Чули таке, ні? Ну, я таке чув серед деяких людей, знаєте, які виправдовують, чому так тяжко їм жити. Вони кажуть, а що ти хоч в цій країні так, по-другому нема. Що це означає? Є Божий стандарт, коли Бог каже, всяка неправда – це гріх. Але ми замість Божого стандарту ставимо сюди щось інше. Розумієте? Принцип працює, тільки тут замість Божої правди стоїть щось інше. Традиції наші. От дивіться, прийшли ці загарбники на нашу землю і спокійним сумлінням грабують, гвалтують, вбивають, ріжуть. Що не так? А у них ось тут замість Божого сатанинське. Розумієте? Тому добре сумління – це не тільки, коли тут добре щеплення є. Добре сумління – це коли в основі мого мислення лежить Боже Слово, Його стандарти, Його воля, Його правда. Її ми знайдемо тільки в Слові Божому. Послухайте. Не в Тік-Току, друзі. Опять старички прийшли за Тік-Ток чмирити, да? Послухайте, чесно, друзі, я зустрічаю трагедію сучасного світу. Я не хочу, щоб ми зараз піднімали, хто з вас кожен день регулярно читає Біблію. Не будемо питати. Давайте так скажу. Наше повсякденне життя, друзі, увага, наше повсякденне життя ось тут. Куди ми їдемо, як ми їдемо, що ми робимо, відображає, кого ми слухаємо. Хто формує наше сумління? Розумієте? І якщо в тебе ось тут TikTok, то ось тут так-сяк.
Розумієте? В основі нашого мислення має лягти Боже Слово. І не просто, я маю повірити. Людина, народжена згори, грішить тоді, коли вона не сповна вірить в те, що Бог сказав. Якщо ти не довіряєш Богу в сфері фінансів, ти будеш грішити. Якщо ти народжений згори, але є сфери твого життя, в яких ти не довіряєш Богу. Чому Юда крав? Є щось було ось тут, в чому він не вірив, що Христос може забезпечити його всім необхідним. Якщо ти не віриш, що Бог може тебе забезпечити, тоді ти будеш красти. Якщо в відносинах з людьми ти не впливаєш на Бога, а на свої сили, ти будеш обманювати, лукавити, хитрити. Розумієте? Тому що ти не довіряєш до кінця Богу. Невірство, послухайте ще раз, що каже до євреїв послання. Стережіться, брати, щоб у кому з вас не було злого серця невірства. Бог каже, я твоє забезпечення. Не знаю. Давай якусь схему, мутку якусь. Тємка. Є такий термін тємщики. Знаєте такий? Чули, ні? Ви знаєте, що Біблія тємщиків називає хижаки? Чому? Тому що ти живеш за счет іншого. Хижак – це який сам нічого не робить, але сидить в когось на хребті, і його кров все. Це хижаки. Так ось, тємщики – це хижаки. Павло каже, робіть своїми руцями добро, щоб ще й іншим давати. А тємщики думають, як це добро з когось в своє життя направити. Чому? Тому що, перше, вони не вірять, що Бог святий і справедливий. Друге, вони не вірять, що Бог здатний їх забезпечити. І їм, щоб прожити і себе якось забезпечувати, потрібні схеми, тємки, афьорки. Тому добре сумління – це приведення мого життя в відносини стандартів Божих, а не просто того, як я собі уявляю це життя. Одного разу мені задали дуже хороше питання. Класне питання. Послухай, я не вибирав, щоб народитися на цю землю. Я не вибирав, щоб народитися в гріховному тілі. Я не вибирав. Я не знаю, можливо, хтось із вас задавав собі питання, що ти, Боже, від мене хочеш? Я родився в гріховному тілі, і я не вибирав, щоб народитись. Чи є тут такий, хто типу рішив, а й візьму-ка я народжусь на цю землю? Такого ні з ким із нас не було. Ми народилися, тому що хтось захотів. І тоді питання стоїть, а яка моя відповідальність? Боже, я народився в гріховному тілі, яке я не вибирав, а тепер з мене спитають, ти чому грішиш? Я не знаю. Послухайте. Я не можу вам відповісти на це питання, чому ось все так побудовано. Ми можемо довго тут сперечатися, до ранку сидіти, розмовляти, чому так, чому світ зіпсований, а де був Бог, коли Адам з Євою грішили. Я не знаю. Я знаю, знаєте що? Одне я знаю. Що в Ісуса цей вибір був. В Ісуса був вибір не родитися на землі, не жити серед грішників, не вмирати за грішників, не страждати від рук грішників. У нього був вибір. Але він обрав народитися на цю грішну землю. Він обрав пройти всі страждання, вмерти в тяжкою мученицькою смертю, воскреснути, щоби тобі і мені, які народилися без вибору, народилися без шансу, дати шанс. А також він дав тобі і мені добру волю. Свободу обирати. І він не може просто насильно прийти і сказати, ей, а віддавай мені свої гріхи, я зараз тебе освящу і зроблю спасеним. Він каже, прийди до мене.
прийди до мене. Він все зробив, щоб ми мали життя вічне, щоб ми були спасені, щоб ми не згоріли, як Юда згорів від того гріха, який просто знищив все його життя. Ісус все зробив, але єдине, чого Він не може зробити, це вибір за тебе. Ти маєш зробити свій вибір. Ти маєш сказати: Господь, спаси мене. Ти маєш визнати Його Спасителем і сказати: Господи, я не справлюсь без Тебе. І якщо ти навіть народився згори, але продовжуєш в якихось сферах Йому не довіряти і більш покладаєшся на свої якісь бачення і розуміння, Він чекає, поки ти прийдеш і скажеш: Господи, пробач, я не довіряв Тобі. Прости, я хочу, щоб моє життя відповідало твоїм стандартам. Я не хочу дочекатись моменту, коли через постійний гріх моє серце стане черствим, камінним і перестане чути голос Святого Духа. Натомість буде дуже ясно чути голос сатани. Я так не хочу. Він чекає, щоб дати нам це. Тому в кінці тексту, який апостол говорить до євреїв про скам'яніле серце, він каже такі слова: сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим сердець, як під час нарікань. Коли ти чуєш Божий голос, який каже тобі: послухай, це гріх. В церкві пастор каже: це гріх. Внутрі ти чуєш: це гріх. Не роби своє серце затверділим. Якщо ти ожорсточиш своє серце, ти закінчиш так погано, як закінчив Юда. Як закінчили Ананія і Сапфіра. Ти не станеш виключенням. Тому що в Царство Боже нікого насильно не затягують. Проти твоєї волі Бог не може очистити твої гріхи. Ти маєш прийти і принести, і сказати: Господи, так, я грішний. Так, ось тут я помиляюсь. Так, ось тут я тобі не довіряю. Господи, помилуй мене. Поможи мені. Я собі думаю, якби в якийсь один момент Юда прийшов до Ісуса і сказав: Ісус, послухай, я клептоман. Я навіть не знаю, що я краду. Мені не ті гроші треба. Розумієте, він його продав за 30 срібняків. Знаєте, скільки це на сьогоднішній день? Я не рахував, ну це дрібниці. По зрівнянню з життям Ісуса Христа. Це копійки. Це не було питання його якоїсь, знаєте, там, от в нього не було на хліб. Було в нього на хліб. Просто клептоман, залежний. В тебе, можливо, своя якась залежність. Прийди з нею до Ісуса. Не чекай, поки вона знищить твоє життя. Прийди зі своєю залежністю до того, хто має свободу для таких, як я і ти. Амінь. Я хочу, щоб ми почали молитися зараз. Давайте, може, підіймемося. І просто будемо говорити з Господом: Боже, говори в моє серце. Покажи мені, Бог, де я тобі не довіряю. Можливо, хтось Богу не довіряє в фінансах, і вам ви весь час десь схеми якісь робите. Можливо, в якихось ще питаннях ви не довіряєте Богу, і тому у вас є якийсь гріх. Послухайте, не потрібно жити в цьому, це знищить тебе. Можливо, є якась залежність, в якій ти живеш. Послухай, з нею треба розбиратися. Не можна миритися з залежностями гріховними. Не можна. Потрібно це принести до Ісуса. Це потрібно принести до Ісуса. Давайте ми про це зараз поговоримо з Богом. Просто попросимо Його, Дух Святий, говори зараз так ясно в наші серця. Отець наш, в ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе в цей вечір, хай ясно звучить Твій голос, голос Святого Духа, який докоряє про гріх, про наші гріховні залежності, про наше невірство, про наше відступництво. Дай нам, Господи, чути Твій голос і довіряти Йому. Господи, дай нам закрити всі двері, які дають доступ дияволу в наше життя.
щоб наше життя не закінчилось руїною, як закінчилось життя цих персонажів, про яких ми читали сьогодні. Бог, я благаю Тебе, торкнись сьогодні Святим Духом кожного, хто є на цьому місці, і допоможи нам, Господи, своє життя впорядкувати, привести до стандартів Твоїх, маючи добре сумління в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам і поведи нас далі, Господь. Друзі, можливо, хтось є на цьому місці, хто ніколи своє життя не присвячував для Ісуса. Можливо, ви ніколи не віддавали Йому своє життя як Господу і Спасителю. Можливо, ви приходили до церкви, навіть ви з дитинства ходили до церкви, але ви ніколи не казали: «Ісус, Ти Господь мого життя». Не просто вчитель, не просто наставник, Ти Господь мого життя. Дай мені нове народження, нову природу. Я хочу бути народженим від Тебе. Не від мами з татом, а від Тебе хочу бути народженим. І мати нову природу. Якщо вам це потрібно, послухайте, прийдіть до Ісуса. Прийдіть до Ісуса. Зробіть цей крок, довіртесь Йому. Він поселить ваше серце Духа Святого, який дасть вам жити переможним життям. Якщо ви відступили від Бога, помилилися, впали, як, знаєте, як той Юда, ніколи не пізно, поки ти дихаєш, ніколи не пізно повернутися до Ісуса. Амінь. Ніколи не пізно повернутися до Ісуса. Ніколи не пізно прийти і сказати: «Господи, помилуй, прости, я заплутався. Ісус, врятуй мене!» Кричіть до Нього. І якщо ви в боротьбі, я в боротьбі кожен день. Якщо ти в боротьбі і відчуваєш, як сили слабнуть, прийди до Ісуса і скажи: «Ісус, є сфери мого життя, де я Тобі не довіряю. Мені страшно, і тому я роблю нерозумні вибори, нерозумний вибір життя. Я грішу, Господи, бо я Тобі не вірю. Прости мені за моє невірство. Прости мені за моє невірство». Якщо вам не важко, і ви хотіли би, щоб за вас помолилися, і ви би хотіли такої молитви, покаяння, підбадьорення, освячення, ви можете вийти сюди наперед, і ми разом будемо молитися. Будемо молитися, друзі. Давайте, я не знаю, закриємо очі і просто якийсь час побудемо молитві. Хто бажає, щоб за нього помолилися, підійдіть сюди наперед, ми з вами помолимося.